На Закарпатті посилюють перевірки фермерських та домашніх господарств і проводять моніторинг за дикими тваринами через поширення африканської чуми свиней у прикордонних регіонах Угорщини. За 100 кілометрів від українського кордону в районі Гевиш три випадки захворювання диких кабанів зафіксували наприкінці квітня. Про це повідомила Всесвітня організація охорони здоров'я тварин. Основний шлях передачі збудника – контакт здорової та хворої тварин, заражені корми або інвентар, а також перенесення хвороби через одяг або взуття людини. За минулий рік на Закарпатті було зафіксовано 12 випадки африканської чуми у диких свиней. У свійської худоби не виявили жодного. Цьогоріч спеціалісти ветслужби перевірили 89 диких свиней та 130 свійських. Результати негативні. У головному управлінні Держпродспоживслужби кажуть, небезпеки в області поки нема, але профілактичні заходи у районах, які межують із сусідньою країною, не припинятимуть. Абсолютно ефективних методів немає. Це остається оберігання власними способами, якщо говоримо за свиноспадарство. Це закритий режим утримання, тобто недопуск контакту домашніх свиней із дикими свиньми, в першу чергу контроль за якістю кормів, які поступають, і, звичайно, санітарія.